фільмом. Я вимкнула, а він англійською мовою йде. То натисни Alt-Shift для зміни мови. Ну ти даєш. Ой, точно, дякую. Зараз спробую. А я кумедне відео дивитись. Люблю поспати подовше. Але все одно, щоранку маю вигляд людини, яка спала лише один раз у житті, і то стоячи. Чомусь весь час здається, що моя вчителька з інформатики, коли дивиться на мене, думає, напевно, цей пристрій може працювати швидше. Знову передивилася Рапунцель, зробила висновок. Повна пательня годує, пуста пательня виховує. Треба б і собі таку пательню купити. Що ти радієш, як тітю? Добре, буду стримуватися. Хто не радіє п'ятниці, той в кого музично і репетитори в суботу. Музика, музика, музика. Ну? Добре, припиняю. Дивись кумедне відео. I see you tap your feet. You're on the city beat. You're really looking slick. I think your shoes are sick. You got a bit of style. I like the way you smile. You got the model eyes. Try me on for size. Петрусь ходив і бурмотів. Сьогодні те робив я, що хотів. Що ж ти хотів? Спитали в нього. Та я хотів, щоб не робити нічого. Кіц, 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 кіца. Кіца, кіцуня. Му-му, му, мука. Мука, манюня. Кіц, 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 кіца. Вчора бабуся з села приїхала. Пішли ми з нею на прогулянку. А я ж місію виконую, покемонів збираю, бігаю туди-сюди. А вона мені, тут так жуків колорадських збирала, як отих покемонів. Тепер я знаю, за якою справою проведу наступні канікули.
І нарешті ми міксуємо! Чи знаєшся за нас в інтернет-приколах? Ти домашній режисер? Знімаєш відео кумедне? Програма наша «Міксер» створена для тебе! В групу «Едельвейс» ВКонтакті ролики ти надсилай! Перла твої уваги варті, а тепер усе бувай!